Всім привіт! Renault Kangoo 2, 3, Сітан. Мене питали, двері не розпашонка, як в мене. Мене питали, як зробити, бо ця ляда скрипить. Ну, для початку можна відрегулювати замок. Ось тут зношується і просто замок закрив, але все одно ходить отак. Відкрутити оці болти і чуть-чуть на міліметр подати туди. Якщо замок нормально стоїть, все в зазорах класно, то можна порегулювати ось ці от. І ответочка тут така резинова є. От. І так само з цієї сторони так само. Ну а якщо відрегулювали і все одно підскрипує, ну бо тут пластмаса, тут резина і вона коли їдемо і грає трошки, то можна ось сюди наклеїти антискрип. Дуже дешева штука, але багато проблем вирішує. Дивіться на зазори, якщо є куди подавати тут, то регулюйте тут. Якщо нема куди нормальні зазори тут, то самим замком зіграйте туди-сюди. Все, всім удачі, до нових відео.